Усім привіт, з вами Кахтарич, і перед вами моя заявка до вступу в СП «Тайна Мірабілі». Величезно дякую всім організаторам, які відкрили це прекрасне СП. А особливо дякую Ілоні Ілка за те, що я таки вступаю в цей проект. Напевно, я розпочну з того, на чому буду вишивати оцей красивий такий проект. І це буде у мене домоткане полотно, яке я нещодавно самостійно красила кавою. Ось так воно виглядає. Воно відповідає приблизно 16-му каунту канви Аїди і тобто 32-му каунту рівномірки, яка, в принципі, потрібна для цього проекту. Напевно, для мене це буде такий доволі експериментальний проект, тому що полотно, наприклад, я красила не красками все-таки, а кавою, і от прати цю роботу я, напевно, не буду. Хоча побачимо, що там буде на сам кінець і як я вирішу робити. Але все-таки я розумію, що навіть незважаючи на те, що я оце полотно прала уже 3 рази, і висушувала його, воно все-таки може ще полоняти. Тому це доволі такий ризикований проєкт, але, ну, я, в принципі, готова до нього. Та й, в принципі, решта моїх матеріалів доволі така ризикована, скажімо так. Ну, перед усім потрібно сказати, що розпочала я підготовку до цього проєкту зі збору ниточок. Насправді, тут дуже багато кольорів, і хоча я ходила у 2 таких рукодільних магазини, усіх ниточок DMC я не знайшла. Так, приміром, я змінила ниточку DMC 906 на ниточку SHS 4708. Ось так вона зараз виглядає. Вона щось повинна бути середнім між 905 і 907 номером. Вибрала я ниточку по палітрі DMC. І знаєте, вона, в принципі, війшла в колір в колір. І я не думаю, що це якось особливо скажеться на самій роботі. Також я змінила чорну і білу ниточку, тому що білої, як на диво, білої ниточки не було. А чорної у мене просто було дуже багато в запасах. І тому я вирішила не купувати DMC, тим паче там потрібно було 3 моточки. Я, звичайно, ризикую цим, я це розумію, але, ну, побачимо, що в мене вийде. Ну, на крайній випадок, пробую на маленькому якомусь відрізочку, якщо мені взагалі не сподобається результат, то розпорю його і куплю таки ниточку DMC. Далі, що слід сказати? Ну, напевно, слід сказати, що я вишиватиму не по оригінальній схемі, а все-таки по схемі, скачаної з інтернету. Не знаю, справа не в тому, що мені наскільки жаль грошей. Мені якось жаль свого часу, тому що я замовила от ялинку оцю від Мірабілії. Прекрасна така схема, прекрасна ялиночка, прекрасний результат повинен бути. Але знаєте, я от її тако чекаю місяць. І я не знаю, що коли оця схема до мене прийде, і ниточки усі до мене оці прийдуть, і мені це зовсім-зовсім не подобається. Я якось замовила їх набагато раніше, ніж почала збирати оцей проект, а його досі немає. Ну, прям я не знаю, я навіть не знаю, коли воно буде, і чи буде у мене моя ялиночка, чи не все-таки не буде. Я якось вирішила не замовляти цю схему, а спробувати її знайти на просторах інтернету. Але, знаєте, мене тут чекало доволі таке сильне розчарування, тому що от цієї феї я насправді не бачила відшиву навіть на російському ютубі, чи, в принципі, картинки з відшивом. Єдине, де я її от знайшла, сайти на англійській мові. Не знаю, чому у нас її не вишивають, тому що вона насправді прекрасна, там не настільки багато потрібно для неї матеріалів, як до решти. Знаєте, я все-таки знайшла навіть на англійському ютубі відео з відшивом цієї красуні. Потім знайшла кілька відшивів в інстаграмі. Чим більше я знаходила різних відшивів чи відео з цією роботою, тим більше я чомусь закохувалася в неї.
Я розумію, що мені там на оцю схемку було потрібно чекати місяць мінімум, і я не зовсім була до цього готова, тому знайшла її, знаєте де? Знайшла її в ВКонтакті, просто в документах в пошук вбила назву цієї роботи. Якщо ви думаєте, що на цьому мої експерименти завершилися, то ви глибоко помиляєтеся, тому що надалі я зрозуміла, що мені потрібен бісер, мені потрібні оці Millhill Treasures, а в нас в Україні його чомусь такого немає. А коли його замовляти на 1-2-3 стіч, воно також через місяць прийде. Це також не зовсім мене задовольняло. І знаєте, я якось тако згадала, що Алінка Ліфтінка колись, доволі таки давно вже, знімала відео про бісер Millhill в порівнянні з бісером Toho. Я це відео знайшла і також його залишу вам посиланні. Виявляється, вона там залишила навіть карту відповідності в Millhill до бісеру Toho. І таким чином я замовила бісер Toho. Він прийшов у мене за 3 дні, але враховуючи вихідний день. Крім того, що я купила цей бісер Toho, і на ньому ви зараз бачите оригінальний номер цього бісеру, я ще намалювала сам значок, який буде у схемі, і відповідно до нього номер бісера Millhill. Ще ось такий бісер. Він такий червоний, можливо, вам занадто зараз червоним він показує. Він такий трошки з розовинкою. Також ви бачите і номер бісера Toho, і ручкою в мене написано номер бісера Millhill. Ще один номер, ще один значок. З мене, звичайно, той ще художник. Потрібно було ще отакі Millhill Treasures. Зазвичай Millhill комплектує отаких... всього-навсього 4 штучки, 10 штучок, тому думаю, мені вистачить навіть не на один, а на 2 відшиви. На жаль, на сайті, на якому я замовляла, не було відповідного бісера чорного, але 6-го розміра, і тому я спробувала купити ось такий комплект, де в ньому різні-різні відтінки і різні розміри чорного кольору. Насправді мені було необхідно 21 така бісеринка, наскільки я пам'ятаю, якщо я нічого не пропустила. Я вже порахувала, мені необхідного прийшло, на жаль, 18 штучок, і напевно я буду замовляти скоро на вишиванку бісер чорного кольору, мені його потрібно 150 грам, і ніде чомусь я не можу у нас його знайти, і ще раз замовлю ось такий комплект. Звичайно, з мене не могло все статися настільки добре, і одного такого Millhill Treasures, на жаль, на сайті також не було, і тому я вирішила також поекспериментувати, і замовила замість сердечка ось такий кружечок. Я отак віддалю трішечки, тому що оце диво не хоче фокусуватися. Воно ось так виглядає. І знаєте, як коли я його побачила, я закохалася. Ось цей такий кристалик. Він переливається всіма кольорами, і зеленим, і фіолетовим, і синім, і рожевим. Ну, абсолютно всіма кольорами, які є на оцій моїй мірабільці. Потім, ще переглядаючи сайт, я помітила ще щось краще. Я зараз покажу. І, напевно, вас, ну, не буде видно, але я все-таки спробую вам показати. Це ще один такий кристалик. Це ось такий жучок. Я якось буду зараз намагатися, аби воно, ну, хоч трішечки сфокусувалося. Ось так, напевно, вам зараз видно. Я намагаюся не рухати рукою, тому що воно занадто сильно відблискує, і камера просто, ну, я не знаю, для цієї феї це, напевно, ну, найкращий варіант. Воно відблискує, і я просто уявляю, як воно буде ось тут, біля шляпки її, ось такий жучок, і вона вся сама така фея, не то відьмочка, і я просто от тільки його тепер бачу на оцій вишивці. Абсолютно всі зміни, які я робила до цього проекту, я також напишу під відео. На цьому все. Люблю, цілую і до нових зустрічей!